Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут». Бути в курсі усіх змін та нововведень в цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтеся анонімно до нас. Це «Медексперт». Програма медичних гарантій незабаром стартує, а отже з 1 квітня пацієнти вже зможуть користуватися переліком безкоштовних медичних послуг, які гарантує держава. На реалізацію програми медичних гарантій на 9 місяців 2020 року виділено 72 мільярди гривень. Це близько 20% більше, ніж це було за аналогічний період за часів медичної субвенції. Якщо ви хочете скористатися можливостями безоплатної медичної допомоги, які надає держава, у вас має бути перше – укладена декларація з лікарем первинної ланки, тобто сімейним, терапевтом або педіатром. Чому це важливо? Тому що коли ви укладаєте декларацію, ми бачимо вас як пацієнта в системі. Якщо ж укладеної декларації немає, пацієнт повинен заплатити за ці медичні послуги з власної кишені. На сьогоднішній день в середньому в Україні є понад 80% пацієнтів, які уклали декларацію з сімейним лікарем. Які не уклали декларації, невідкладна допомога буде їм надаватися абсолютно безкоштовно. Відповідності екстрені, будь-які звернення, це буде безкоштовно. Якщо пацієнт захоче отримати планову медичну допомогу, він буде змушений заплатити за це кошти. А от якщо пацієнт сімейного лікаря обрав, проте без направлення захоче пройти обстеження, це також потрібно буде оплачувати самостійно. Щоб звернутися до наступного рівня медичної допомоги, у вас має бути електронне направлення. Електронне направлення надає або ваш сімейний лікар, або вузький фахівець. Отож, маючи електронне направлення, пацієнт зможе звернутися до будь-якого вузького спеціаліста, якого він обере сам. І чим більше людей звернеться в певну лікарню, тим більше коштів держава за них сплатить. Національна служба здоров'я України контрактує заклади на 27 пакетів медичних послуг. З цими пакетами можна ознайомитись на сайті Національної служби здоров'я. Але якщо говорити генерально, то в ці 27 пакетів входять майже всі медичні послуги, які потребує населення України. Серед цих послуг виділили пріоритетні. За них лікарям будуть сплачувати підвищений тариф. На 20-й рік цими пріоритетними послугами було обрано лікування інфаркту, інсульту, допомога при пологах, складна неонатальна допомога та ендоскопічне дослідження для раннього виявлення онкологічних захворювань. Нагадаємо, що ті медзаклади, які почали співпрацювати з НСЗУ, перетворилися на комунальні некомерційні підприємства. І стосується це не тільки державних установ, але й приватних. Не дивлячись на те, що ми є приватним закладом охорони здоров'я, ми матимемо можливість отримати також бюджетне фінансування в тій частині, яка буде прописана саме в цьому договорі, на який ми подалися, зголосилися і зробили заявку щодо співпраці з Національною службою здоров'я України. Тому пацієнт зможе скористатися безкоштовними послугами в будь-якому медзакладі, який контрактує з НСЗУ. З їхнім переліком можна ознайомитися на офіційному сайті установи. Богдана Струк, Ірина Цвігун, Володимир Студений. Правда тут, Львів. Під час карантину при поступленні в приймальний покій породілля обов'язково має переодягнутися у чистий одяг. Її речі, зокрема сумки, ретельно будуть дезінфікувати зовні, а вміст переставляти у новий пакет. В приймальному покою вперше приміщення вони попадають разом з родичами. Там вони лишають свої сумки, з якими вони приїхали на роди. Прохання до пацієнтів їх культурно пакувати. Далі породілля вже сама йде у палату, де їй допомагатиме персонал лікарні. В разі би вони мали або ознаки захворювання, або мали підвищену температуру, або мали би якісь, скажімо так, контакти з хворими пацієнтами, або прибули недавно там з Італії, Китаю, інших країн, яких розповсюджена та інфекція, вони мають не заходити в приймальне відділення. Їх відразу проводять в наші бокси. Задля безпеки пацієнтів, вагітні, в яких спостерігатимуться симптоми ГРВІ, будуть відправлені у спеціальні бокси, де є всі
всі необхідні умови. Вона поступає сюди, наш коридорчик. З коридорчика разом з медичним персоналом вона заходить в кімнату, яку ми зараз вам покажемо, де додатково збирається анамнез. Клініка на даний час має всі можливості для того, щоб це все зробити, обстежити, ну і відповідно, скажімо, надати їм, ну, допомогу, яка, скажімо, є, ну, яка відповідає рівню медичного закладу третього рівня акредитації. Як і при поступленні, так і після виписки правила не змінюються. Зайти до породіллі може лише один член родини за відсутності симптомів застуди. Її можуть зустріти будь-скільки людей, але тільки одна людина заходить в вестибюль, де віддають дитину. Розумієте? Для того, щоб уникнути максимальної передачі. Всім партнерам, які заходять в відділення, міряється температура. В разі би наявності температури або ознак респіраторного захворювання, вони не допускаються взагалі в відділення. А от для тих, хто народив під час карантину і хоче оформити та отримати грошову допомогу віддалено, розробили спеціальну інструкцію. Для цього необхідно перейти на сайт Мінсоцполітики та авторизуватися за допомогою електронного підпису. Потім потрібно заповнити електронну заяву. Наприкінці система автоматично підкаже територіальний орган соціального захисту, який має розглянути запит. І протягом 2 тижнів з моменту звернення на вашу електронну пошту має надійти рішення про призначення допомоги. Лікарі, медсестри та санітари щомісяця будуть отримувати по 10 тисяч гривень доплати. Таке розпорядження підписав мер Львова Андрій Садовий. Мова про тих, хто працює з людьми, які мають підозру на коронавірус. І немає значення, чи це персонал міської чи обласної лікарні, йдеться у зверненні міського голови. За роботу доплачуватимуть і працівникам комунальних, аварійних та соціальних служб. Кошти для цього будуть забирати з премії посадовців, які працюють віддалено. У Львові на коронавірус тестують водіїв, медиків, соціальних працівників, працівників ринку та пацієнтів з пневмонією або ГРЗ. Роблять це за допомогою експрес-тестів, які місту передали благодійники. У кого результат позитивний, відбирають матеріали для проведення ПЛР-аналізу. Загалом за 4 дні в місті протестували понад 1000 осіб. Підозру виявили в 14. Наступного тижня у місті планують провести експрес-тести на коронавірус ще 6 тисячам містянам. Захисні медичні екрани. У Львівській політехніці на 3D-принтері почали виготовляти маски. Вони є багаторазовими та їх можна дезінфікувати. Ці медичні екрани значно зручніші від захисних окулярів і не залишають ран на обличчі. На створення однієї такої маски йде близько 3 годин. Також на 3D-принтері друкують перехідники для апаратів штучної вентиляції легень. З їх допомогою до одного апарату можна підключити одразу 2 пацієнтів, які мають однаковий об'єм легень. Людей як довкола центру, так і усередині небагато. Але все одно донори приходять і діляться своєю життєдайною, як, наприклад, Роман. Чоловік до цього ніколи не долучався до такого волонтерства, але побачивши кількість потребуючих, вирішив пожертвувати своєю червоною рідиною. Власне, захотів допомогти і приєднатися до донорів та допомогти потребуючим тих, хто шукає кров. Безпосередньо на сайті Donor.ua можна знайти людей, які потребують кров. Ну, я сьогодні прийшов, знайшлася жінка, якій потрібно це на хіміотерапію. Мені абсолютно не шкода було поділитися. А от Олег здає кров з 95-го року і розповідає, що ця справа з часом стає звичкою. Ну, я починав здавати кров для друзів, коли були проблеми, там, всякі біди. А так ось потім втягнувся, потім раз попросили, два попросили. І так воно вже йде накатано роками. Я рахую, що тим більше зараз в тій ситуації, коли діти хворіють, і їм потрібні плазми, все решта. Тому що є можливість здати, чому би не здати. Якщо, скажімо так, здоров'я організм дозволяє. Щоби стати донором, звичайно, треба бути здоровим, не мати хронічних захворювань, не приймати ліки та не перебувати на обліку в медустановах. Раніше, розповідають у Центрі служби крові, донорів було багато, але з карантином кількість волонтерів пішла на спад. Ми стараємося розвести людей на відповідну відстань. Стараємося запускати людей, просто люди чекають часом на вулиці. Бо не треба, щоб скупчувалися люди. А в цілому здача крові – це абсолютно безпечна річ.
Усі прилади дезінфікують, а людей пропускають тільки у масках. До того ж, усім донорам передбачений безкоштовний доїзд на таксі до центру здачі крові і назад додому. Для цього треба зателефонувати диспетчер за номером 096-457-54-47. Наразі запасів крові вистачає, але кількість тих, хто потребує життєдайної, не зменшується. Тож потреба у донорах залишається. Кількість донорів у нас збільшилася. Ми навіть просимо людей, переносимо, припустимо, на другий тиждень, щоб прийшли здати, тому що заготовляти просто для того, щоб заготовляти, це не потрібно. От, а так, в цілому, зараз запаси є в пределах норми. Якщо ж ви вирішите долучитися до доброї справи, то зараз у центрі бракує першої мінусової групи крові –